Привет! Давай! Давай руку! Давай, давай, давай! Молодец! Побежали! Ювенальні поліцейські останніми тижнями проводять рейди до прифронтових міст і сіл на Донеччині. Заходять у кожну домівку, де живуть діти. Питають батьків, чому досі не вивезли малечу та чи мають намір евакуюватися. Сука, літа. Спасибо. Чотири? Та ти вже здоровий. Іди на руку. Поїдемо кататися. У першу чергу це стосується багатодітних родин і сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах. Ну та не всі сюди, у мене вже шестеро. Довго думали, ми вирішились, не то. Я ж говорю, що там, що ми повернемося назад. Я говорю, пускай буде путешествие для вас, говорю, ми нігде не були взагалі. Загалом, за даними поліцейських, на Донеччині залишається понад 50 тисяч дітей. Лише за останній тиждень понад 130 родин виявили бажання виїхати з прифронтових населених пунктів. А чого виїжджаєш? Ну, боїмося. Позвонять, коли їду, що? Ну, а що? Здесь тяжело, сейчас не роботи, нічого, где-то на гуманітарках, води нету, за водою вічно бігаємо, где-то. Може, там получше все-таки. Правоохоронці обіцяють не лише вивезти дітей до безпечніших територій, допомагатимуть із розселенням. В обласній військовій адміністрації створено гарячу телефонну лінію для допомоги в евакуації багатодітних сімей з подальшим розселенням у більш спокійних регіонах України, а також за кордоном. Номери гарячої лінії ви бачите на екрані. Звертайтеся. Все буде добре, все буде Україна. Поліцейські наголошують, для евакуації достатньо згоди хоча б одного з батьків. Якщо обидва проти, їм доведеться письмово підтвердити своє бажання взяти відповідальність за життя дітей на себе. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».